весна в Україні. Продовжуємо говорити про ранкові новини понеділка. Я Катерина Сиривкова. Вітаю. На сході країни знову втрати серед армійців. Один боєць загинув, трьох поранено. Протягом доби незаконні збройні формування 10 разів порушували режим тиші. Поблизу Причепилівки ворог бив із заборонених мінометів 120-го калібру. Неподалік Нью-Йорка, Катеринівки та Золотого із гранатометів та стрілецької зброї. Один ворожий обстріл зафіксували і сьогодні поблизу Зайцевого. У штабі назвали ім'я загиблого на передовій воїна. Це матрос Артур Голуб із Житомирщини. Служив у морській піхоті. Йому було 27. Внаслідок ворожого обстрілу протитанкова керована ракета влучила у вантажівку. За її кермом у той час був Артур. Атака сталася поблизу Верхньотурецького на Донеччині. На Рівненщині завершився конкурс на кращий танковий взвод України. Свою міць упродовж 2 тижнів танкісти демонстрували на полігоні. Усе для того, аби до професійного свята, яке відзначали напередодні, визначити, хто ж найвправніше керує танками. Гуркіт танків на Рівненському полігоні не вчухав впродовж 2 тижнів. Бійці зі всієї України виборювали звання кращого танкового взводу. Це потрібно для армії. Злажено, швидко, виявлення цілей. Вся бойова, вся перевірена. Так що, я думаю, ще повоюємо. Вправлялися на влучність, стріляли майже наосліп, лише за координатами. Вражали рухомі і нерухомі цілі. Тримали оборону та йшли у наступ. Зійшлися і в танковій дуелі. Для цього застосували систему «Лазертаг». У майстерності вправлялися 5 танкових взводів. Серед них морські піхотинці. Свої вміння та маневреність демонстрували на танках Т-80-х. Переваги в бою тим, що ми можемо тихо під'їхати, нанести вогневе ураження противнику і так само тихо відійти з займаних позицій. Найкращою у танкових боях стала 92-га окрема механізована бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Ці хлопці відвезуть на Харківщину головний перехідний приз змагань – золотий танк. Замисел цього конкурсу був не досягти перемоги якомусь танковому взводу із всіх командувань, а поділитися бойовим досвідом, дізнатися, які фахові навички у інших бойових побратимів. Тому що ми виконуємо одне завдання, і ми повинні бути впевнені, що наш фланг прикривається. За час війни такі змагання проводяться вже вп'яте. Усе для того, аби в тилу перевірити на міць броню. Наші танкісти дійсно показують високі результати, показують високу навченість, готовність до дії в будь-яких умовах обстановки. Вони можуть гарантовано надати відсіч будь-якому ворогу на будь-якому напрямку. І попри те, що наші танки нині відведені від переднього краю, бо того вимагають мінські домовленості, бійці та техніка повинні бути завжди напоготові. Адже ворог, попри оголошене чергове перемір'я, щоразу вдається до нових провокацій. Починаючи від перших днів війни, ми намагаємося бойовий досвід, який отримуємо, якось його узагальнювати і відповідно впроваджувати. І це дуже чудово, коли саме на змаганнях ми не зациклюємося на виконанні якихось там стандартних підготовчих вправ або вправ контрольних стрілів, а саме відпрацьовуємо питання, які нам далися кров'ю. Усі бійці, які вели умовний бій на полігоні під Рівнем, довели, готові дати відсіч, щойно буде такий наказ. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівне. Активіста так званої «Кримської весни» росіянина Олександра Франчетті затримали в аеропорту Праги за запитом України. Про це заявили представники Кремля в анексованому Криму. Окупанти припустили, затриманого можуть видати Києву. Олександр Франчетті понад 20 років жив у Чехії. 2014-го, незадовго до анексії, приїхав до Криму, вступив у незаконне збройне формування «Ворона Севастополя», а потім організував розвідгрупу «Північний вітер». Її учасники тероризували проукраїнське населення. У 4 областях динаміка госпіталізації хворих на ковід перевищує норми. Про це повідомляє МОЗ. Харківщина вже на порозі жовтої карантинної зони. Регіон 2-й за кількістю інфікованих в Україні. 10 вересня зафіксували рекорд останніх тижнів. За добу захворіла 341 людина. 7 померли. Там переважає штам коронавірусу Дельта. За кількістю хворих на 1000 населення та питомою вагою позитивних результатів область вже не відповідає зеленому рівню епіднебезпеки. Частіше стали хворіти діти. У нас зараз дійсно рівень захворюваності різко зріс, тому що заповненість коек ковідних фактично 25% хворими дельта.
Останню добу був рекордний показник по захворюваності на добу. На сьогоднішній день є певна динаміка зростання на захворюваність на території області, але ситуація залишається в цілому контрольована і, скажімо так, зрозуміла для нас. Велика Британія не запроваджуватиме ковід-паспортів для масових заходів. Таке повідомив міністр охорони здоров'я та соціальних справ Саджид Джавід. За його словами, ідея запровадити ковід-паспорти не матиме продовження в уряді. Відтак, нічні клуби та інші масові заходи британці зможуть відвідувати вільно. Водночас Шотландія оголосила, що з 1 жовтня зробить обов'язковим ковід-сертифікат. Документ вимагатимуть на заходах у закритому приміщенні за участі понад 500 людей. Половина населення Японії уже отримала дві дози вакцини проти коронавірусу. Про це повідомив міністр із протидії пандемії Ясутоші Нішімура. За його словами, до кінця цього місяця показник збільшиться до 60%, а до листопада завершать вакцинувати всіх охочих. Наразі Японія бореться з п'ятою хвилею коронавірусу. Країною активно шириться штам Дельта. Аби стримати поширення, запровадили надзвичайний стан. За останню добу зафіксували понад 8 тисяч інфікованих. Лісові пожежі вирують на півдні Іспанії. Впоратися з полум'ям вогнеборці не можуть уже п'ятий день. На допомогу їм надіслали військових. Місцева влада евакуювала 4 селища в Андалусії. Нині вогонь підійшов у притул до популярного курорту Коста-дель-Соль. Зайнялося минулої середи в горах неподалік Середземноморського узбережжя. Влада регіону не відкидає навмисний підпал. Найбільшу партію наркотиків із початку року конфіскували у Колумбії. Тамтешнім військовим вдалося вилучити майже 2,5 тонни кокаїну, повідомив міністр оборони країни. За його словами, наркотики належали злочинному угрупованню «Клан Затоки». Вартість партії оцінюють у 80 мільйонів доларів. Катер із товаром знайшли за 300 кілометрів від острова Сан-Андрес. Затримали 5 осіб, із них 4 колумбійці. Загалом із початку року в країні конфіскували 235 тонн кокаїну. Косметика, як у Клеопатри. Йорданський фермер варить мило із молока віслюків. Разом із матір'ю винайшов оригінальний рецепт із додаванням натуральних олій і став першим у близькосхідній країні, хто виготовляє такий продукт. Чому виробники називають своє мило цілющим? Далі в сюжеті. Емет почав виготовляти мило з молока віслюків рік тому. Спершу знайомі насміхалися над ідеєю підприємця-початківця. Мовляв, хто купуватиме такий дивний продукт? Утім, нині попит є. На підприємстві Емада варять по 5 тисяч брусків на місяць. Наше мило виготовлено із цілком натуральних продуктів. Крім віслючого молока, до складу входять олії природного походження, оливкова, мигдальна, кокосова і ніяких хімікатів. За словами косметологів, молоко віслюків зволожує шкіру, захищає від ультрафіолету, а також запобігає передчасному старінню. За легендою, навіть Клеопатра купалася у ванні із віслючим молоком. Цілющі властивості цього продукту надихнули й Емада, і його родину. Найменший 85-грамовий брусок їхнього мила коштує 11 доларів. Це майже 300 гривень. Утім, покупці грошей не шкодують. Здебільшого я вдягаю хіджаб. Декоративною косметикою рідко користуюся. Але за зовнішністю стежу. Відколи почала користуватися милом з віслючого молока, відчуваю, як моє обличчя стало здоровішим. Шкіра наче помолодшала. Виробництво Емада – єдине такого роду на всю Йорданію. Масштабувати його складно. На фермі поки 12 ослиць, доїти їх – ще та робота. А з кожного надою літр треба залишити для дитинчат. Ослиці дають небагато молока, це більше літра на день. Зараз, звичайно, не збереш скільки треба, тож доїти треба кілька разів на добу. Свіже молоко заморожують, а потім везуть з ферми у місто і вже там варять мило. За процесом наглядає 60-річна мати Емада. Створювати цілющу косметику – її ідея. Ми хотіли не просто продавати продукти, а й забезпечувати роботою всю нашу родину. Першими брусочками поділилися з родичами і знайомими, зібрали відгуки і вирішили, що треба продовжувати справу. Згодом Емад і його родина планують на основі молока віслюків виготовляти ще й креми для рук і обличчя. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І на цьому поки що все. Оновлений випуск підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.